швидка тендерна допомога від Міністерства охорони здоров'я. Хто і як освоюватиме 1 мільярд державних гривень? 21 пункту до обладнання автомобіля швидкої медичної допомоги, 19 є китайського виробника. Як китайського виробника приховати під нібито європейським? І скільки на цьому можна заробити? Ви бачите, тут світових виробників, фірми, якими обладнана вся медична техніка Європи. Остання інстанція українського правосуддя. Що вона вирішить у гучній справі Мераба Суслова? Мій клієнт був позбавлений повністю права захищати себе в суді. Стрілянина серед білого дня у меблевому гіпермаркеті столиці понад 3 роки тому. Це потрійне вбивство. 2 працівника міліції, офіцери міліції. І сам Шабабалиян. Ексклюзивні свідчення дружини кілера. Я готую дане заявлення з цілею встановити справедливість і розказати правду. Знак оклику. У понеділок о 22:00 на ТВА.